На Миколаївщині фермери знайшли протитанкову міну. Подробиці у випуску. У Миколаєві одеські волонтери встановили вже другу станцію фільтраційного обладнання для очищення води. На трасі між селами в Вознесенському районі фермери знайшли протитанкову міну. Снаряд контрольовано підірвали сапери. До цього він понад 3 місяці загрожував кожному автомобілю, який проїжджав дорогою. Цією дорогою щодня проїжджають десятки машин та сільськогосподарської техніки. Юлія, дружина фермера, була поруч із чоловіком, коли той знайшов протитанкову міну дорогою до поля. Поїхали на поле трактором з прицепом. Чоловік знаходився біля трактора в той час, коли побачив щось незрозуміле на дорозі. Підійшов ближче, розгорнув, подивився, що це не просто бляшанка. Зайшов в інтернет, щоб хоч трохи розуміти, правда-неправда. Таки підтвердило, що це міна. Відповідно, викликали службу, рятувальників. Аби не допустити на місце людей, до прибуття саперів на місці чергували поліцейські. Від місцевих мешканців надійшло повідомлення, що було виявлено протитанкову міну. Слідча оперативна група здійснила виїзд. Нас вже прислали потім для охорони місця події. Знайдену міну знищили шляхом контрольованого підриву співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Юлія говорить, після такої знахідки стало лячніше. Ви знаєте, дуже страшно. Коли вони тут стояли, ми ж розуміємо, чому там саме, тому що вони туди їхали. І відповідно, зараз страшно, тому що ти не знаєш, де вони були, де саме вони що могли, який подарунок могли залишити, і як їздити. Тим паче тут між селами дорога, і люди всі їздять тодою, щоб коротший був шлях. Це відеокадри, відзняті місцевими жителями після відходу від сіл колон ворожої техніки на початку березня поточного року. Підрив снарядів, які залишили російські солдати, розбиті автомобілі тощо. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина. На Миколаївщині тривали обстріли Березнегуватської громади. Інформація щодо потерпілих і пошкоджень уточнюється. Широківська і Інгульська громади зазнали обстрілів, переважно по сільськогосподарським угіддям, поза населеними пунктами. Проводячи розмінування території, що піддавалося обстрілам, миколаївські піротехніки вперше зіштовхнулись з уламками протикорабельної ракети. Всі факти прояву ворожої агресії проти України ретельно документуються і розслідуються в рамках кримінального провадження. Протягом ночі нашими підрозділами в ході бойових дій знищено 20 рашистів гаубіцум 100Б та 3 БТР. Корабельне угрупування Чорноморського флоту рашистів посилено ще одним підводним човном – носієм крилатих ракет. Продовжує тримати блокаду північно-західної частини Чорного моря. Загроза ракетних ударів з моря залишається високою. 40 крилатих ракет на поготові. Також готовності 1 ВДК. За минулу добу на Миколаївщині поранено 15 людей. Дітей серед травмованих немає. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки. Станом на ранок 10 червня в миколаївських лікарнях перебуває 263 людини. Ще 64 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 9 червня на території Миколаївської області виникли 9 пожеж. 2 з них сталися через обстріли з боку військ Російської Федерації. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Через потрапляння боєприпасів та їхніх уламків горіла суха трава та сміття у селі Лимани Галицинівської територіальної громади та у селі Червоне Воскресенської територіальної громади Миколаївського району. Загальна площа пожеж сягнула понад 2 гектари. Ще 7 пожеж виникли в Костянтині, Новобузькій, Веселинівській, Братській, Врадіївській, Мішково-Погорілівській територіальних громадах та у місті Миколаєві. Втрати російських військ станом на 10 червня. Особовий склад – близько 31 900 осіб. Танки – 1409 одиниць. Бойові броньовані машини – 3450 одиниць.
712 артилерійських систем, 222 реактивні системи залпового вогню, 97 засобів протиповітряної оборони, 212 літаків, 572 безпілотних літальних апарати, 178 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2438 одиниць, спеціальна техніка – 54 одиниці, 13 кораблів та катерів, збито 125 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У Миколаєві одеські волонтери встановили другу станцію фільтраційного обладнання для очищення води. Цього разу станцію встановили на базі Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Проєкт реалізовується громадською організацією «Адвокація міста» за підтримки фонду «Разом ФО Юкрейн». Питна вода в лікарні потрібна не лише для приготування їжі для пацієнтів, а також, щоб з неї робили дистильовану воду, яку використовують хірурги та інші спеціалісти, говорить головний лікар. Это очень актуально на сегодняшний день получение питьевой воды. И если заработает установка, мы будем работать в обычном нормальном режиме. Волонтерка Інга Кординовська говорить, що з досвіду попередніх відвантажень води до Миколаєва та встановлення першої фільтраційної установки зробили висновок, що такі системи очищення води є економічно вигіднішими. Зокрема, для порівняння, вартість цієї установки 900 тисяч гривень. Вона окупається фактично за 2 дні, тому що привезти 20 тисяч літрів коштує без пального 150 тисяч гривень. Тільки ця вода споживається буквально там за якийсь період часу і закінчується, а ця установка забезпечує до 100 тисяч літрів питної води на добу. Вода, яка проходить фільтрацію через цю установку, є очищеною та придатною до вживання. Це на сьогодні найсучасніший спосіб очищення води. Існує 2 способи очищення води – хімічний і механічний спосіб. Представлений перед вами осмос – це механічний спосіб очищення води. Тобто можна собі уявити такий спосіб очищення, як сіто. Вся вода, яка проходить крізь сіто, рахується очищеною водою. В Миколаєві планують встановлювати і надалі подібні очисні станції. Місця поки не розголошують. Вікторія Андрушків, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Вихід на воду заборонено. Дерев'яні човни на воді, але не виходять в акваторію. Діти займаються ремонтом вітрильного оснащення. Чому та як необхідно обслуговувати судна, розповіли в Миколаївському обласному яхт-клубі. Шкоти, фали перевіряє на своєму судні Костянтин Гарнага. Судно без щогли, гіку та інших необхідних для виходу на воду елементів. Олексій та Дмитро в'яжуть вітрило до гротового з'єднання. Бажають один одному 7 футів під кілем. На суші. Це вихованці місцевої вітрильної школи. Гертики підпалювати, щоб тут цього волосатого не було. Понятно? Так. Діма, він уже раз. З 12 до своїх 83 ловить вітер у вітрила Анатолій. Чоловік каже про закриту акваторію так. Плохо. Скучновато. Так що, желательно було б пораньше, щоб закінчилось. На даний час діти, які у нас залишилося на Україні ще, дуже у нас багато праці є на березі. Це такі роботи, як там у нас є теоретична робота, робота з човнами, приводити їх до чинного стану, для того, щоб вони були в гарному, належному стані. Молодші виходили на човнах класу «Оптиміст» та «Лазер», старші – на більших судах. В кожного плавзасобу є свої особливості, розповідає один з організаторів міжнародних регат в місті Артем Ващеленко. Сьогодні ми розуміємо, що парусні дерев'яні човни мають бути на воді. Так, вони не можуть вийти в акваторію, але завдання сьогодні яхт-клубів, марін, яхтових стоянок – надати можливість власникам дерев'яних суден спустити їх на воду, щоб зберегти їх технічні характеристики. Робиться це за допомогою такого крану. Регат цього сезону не відбудеться, хоча планом, складеним до повномасштабного вторгнення росіян, вони передбачались щовихідних – і дорослі перегони, і юніорські. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.
Потоки імпорту пального до України змінені. Тепер воно надходить з країн Європи, розповів кореспондентам Суспільного голова громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини» Едуард Волошинович. Місцеві автомобілісти, з якими поспілкувалися кореспонденти, говорять, що ситуація на автозаправках покращується. Володимиру 41 рік, 23 роки за кермом. Каже, що найскладніша ситуація із постачанням пального у Миколаєві була 3 тижні тому. На одній із заправок ОКО ми відзняли процес обслуговування та поспілкувалися з автомобілістами. Водій мікроавтобусу на дизельному пальному Сергій каже, що за останній тиждень ситуація покращилася. Раніше це був квест – знайдеш чи ні, вистачить чи ні. Тепер стало простіше. Їдеш чи на той заправки заправишся, чи на той, от у нас з дістоплювами. Вже вибирати можна. Де то побачиш, да, і там останавливаєшся і заправляєш. А раніше взагалі от невозможно було заправитися. А зараз от хоч трошечки на якоїсь заправки, ну, дістопліва є. В'ячеслав задоволений тим, як вирішується питання забезпечення пальним та інші проблеми, що постали з початком повномасштабної війни. Я вважаю нормально. В относительних условиях все одно влада робить все можливе. З водою вирішили вопрос, з поставками продуктів вирішили вопрос. З переселенцями допомагають. З бензином, да, є можливість, поставляють. Я лично дуже доволен, що організація у нас неплоха. Приватні перевізники Миколаєва вирішують проблеми із пальним так само, як і всі водії, стоячи у чергах та заправляючись за нинішніми цінами. Зараз діяльність цих перевізників я можу оцінити як волонтерську, тому що дійсно в таких умовах люди, водії, не ховаються по підвалах, а здійснюють перевезення пасажирів попри зменшення суттєвого пасажиропотоку, попри зростання ціни на паливо і попри те, що є дефіцит. Якщо до повномасштабного вторгнення переважна більшість пального постачалася до України з Росії та Білорусі, тепер його імпортуватимуть з країн Європи. Я в цьому бачаю і переваги, тому що це буде дійсно якісне пальне. Так, воно буде дорожче коштувати. Ну, я думаю, що і, наскільки мені відомо, вже закуплені певні обсяги пального для нашої країни, і воно постачається, вже проходить через кордон, вже йде в Україну. Тому я сподіваюся, що найближчим часом дефіцит буде зменшуватися, кількість пального буде збільшуватися на заправках міста і області. Підтвердив постачання пального від західних сусідів радник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Ігор Бурда. Поставки із Європи, Румунія, Болгарія, їдуть транспортні засоби, на Рені підходять плавсередства. В принципі, ну, проблема уходить, ви це бачите, збільшились ліміти на паливо, зменшились черги. Також Ігор Бурда закликав автомобілістів не закуповувати багато пального про запас, щоб не провокувати дефіцит. І запевняє, що до області вже прямують бензин та дизельне пальне у достатній кількості. Федір Бондар, Олександр Пан, новини на Суспільному, Миколаїв. Одинадцятого червня в Миколаєві вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря коливатиметься від 17 градусів вночі і до 27 вдень. Вітер вночі південно-західний та зранку зміниться на північно-східний до 2-3 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 96%, вдень знизиться до 63%, тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика.